Вже другий обвал за тиждень сьогодні стався у столичному навчальному закладі. Цього разу в одному з дитсадків Києва просіла частина стіни. Припускають, що інцидент міг статися через облаштування укриття. Нагадаю, минулої п'ятниці в школі в Солом'янському районі впала підвісна стеля. Після цього столичні чиновники влаштували масштабну перевірку усіх сховищ у столиці. Про її результати, а також про те, як має виглядати ідеальне укриття, розкаже Єлизавета Яковлева. Великі або модульні. Осколки. Захистити містян від осколків, ударної хвилі. Скільки тут секцій, скільки людей тут можна знаходити? Дивіться, тут секції 8 секцій і людей до 40 чоловік. З новорічною ялинкою і простором для відпочинку. Батьки з дітьми приходять сюди у будь-який час, можуть сфотографуватися, погрітися. Операційні під землею. Ми реально використовували цю операційну з 24 лютого. Під час великої війни укриття стали обов'язковою умовою роботи багатьох закладів. Будівельники по всій країні немов влаштовують змагання, у кого укриття найбільше, найкомфортніше, створюють цілі творчі простори під землею. Утім, іноді рятуватися доводиться від самого укриття. Минулого тижня в одній зі столичних шкіл через прорив труби у підвалі мало не на дітей почали падати шматки підвісної стелі. І це при тому, що 3 місяці тому укриття ретельно перевіряли столичні можновладці, а керівництво навчального закладу дякувало за ремонт. І, звісно, там було менше місця, як зараз. Вони оте все винесли непотріб і ось обладнали, і збільшили нам укриття. У школах ключове – це зміна в державній будівельній нормі. Виленову норму в листопаді, і відповідно до цього змінилися вимоги до укриття. Експерт-урбаніст Вікторія Тітова допомагає Міністерству освіти облаштовувати шкільні сховища. Розкриває нам золоті стандарти ідеального укриття. Для початку – саме приміщення. Чи підходить наявний підвал під укриття, це має пройти інспекція і затвердити, що дійсно, цей підвал можна використовувати. Далі – наповнення. Укриття обов'язково повинно мати мінімум 2 виходи. Тут мають бути місця для сидіння, вентиляція, генератор, медпункт, вбиральня та місця для зберігання їжі і води. Під забороною – плитка, штукатурка і навіть шафи з відкритими полицями. Усе те, що від вібрацій під час обстрілів може впасти на людей. Якщо у вас іде труба, яка просто йде через укриття, то краще її прибирати і змінювати інженерну мережу таким чином, щоб вона не проходила через укриття і так далі. Після обвалу у школі у Києві стартувала велика перевірка. Посадовці районних рівнів мають проінспектувати всі укриття у місті та зробити висновки, які сховища безпечні, а які ні. Наша знімальна група долучилася до перевірки в Оболонському районі. Чиновники впевнено звітують, з місцевими укриттями все гаразд. Встановлено, що 98% укриттів в школах відповідають цим безпечним нормам. Звісно, є над чим працювати, є що ремонтувати, але це поточна системна щоденна робота. Але жодних загрозливих випадків немає, все перевіряється. Чому так? Тому що ми постійно працюємо над ремонтом комунікації. В укритті цієї столичної школи стоять кольорові парти, тут є вбиральні, бутлі з водою, навіть телевізор. Ми помітили хіба що одне «але» – підвісна стеля. Експерт-урбаніст Вікторія Цітова наголошує – це зайвий ризик. В укритті не має бути нічого, що могло б на вас впасти. Тому підвісні стелі не підходять, тому оздоблення стін варто робити таке, яке не може обтруситися. Це не може бути штукатурка, не може бути плитка. Утім, голова району запевняє, ця стеля не обвалиться. Як підвісна стеля, вона використовується лише там, де або немає комунікації, або є 100% впевненість, що з нею нічого не буде. Тому я вас запевняю, що такий випадок був один, і більше їх в нашій державі не буде. Ці кадри зроблені сьогодні в день. В одному з дитсадків Києва просіла частина стіни. За попередніми даними, посадовців у будівлі облаштовували укриття. Ймовірно, будівельники порушили певні норми. Я так думаю, що були якісь не ті розрахунки і були проблеми з проектною документацією, тому що підрядна організація, яка виконувала ті роботи, не правильно, тобто не відповідно до будівельних норм почала їх виконувати, але створені вже і комісії, і міська прокуратура почала розслідувати дану справу, тому я впевнений, що ми вже про остаточні причини і наслідки вже будемо говорити після того, як будуть певні висновки цієї комісії і певні висновки з розслідування.
Остаточні результати перевірки всіх укриттів у Києві, яку ініціювала Київська міська військова адміністрація після обвалу у школі, мають стати відомі вже завтра. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».